Шановний пане Голово, шановні народні депутати, члени уряду, пані та панове. Сьогодні визначна подія для нашої країни. 25 років тому, а це чверть століття, Верховна Рада України прийняла головний документ держави – Конституцію України. З прийняттям Конституції Україна остаточно і безповоротно стала на демократичний шлях розвитку. Саме в цей день народними депутатами другого скликання були закладені підвалини правової держави, в якій верховенство права, свобода громадянина, захищеність і безпека звичайних людей стали не просто гаслами, а цінностями, захищеними основним законом України. Знаково, що саме тут, на площі Конституції, перед Верховною Радою України, де твориться історія нашої держави, сьогодні ми разом з вами відзначаємо цю знаменну дату. Цей день дарує відчуття гордості, єдності, патріотизму, а головне – непохитної віри в успішне майбутнє квітучої сильної України. Урочистості з нагоди 25-річчя Конституції, які сьогодні триватимуть упродовж цього дня, ми розпочинаємо з церемонії підняття державного прапора України – одного із головних атрибутів державності.